Підприємець Роман Погайдак – один із тих, хто вже отримав мікрогрант від держави. Чоловік має меблеве підприємство. Торік почали виготовляти соціальні меблі. Це ліжка, там всілякого характеру приліжкові тумби, шафи. Це для людей, які втратили свої власні домівки, переїхали на Західну Україну чи переїхали на Центральну Україну і не мають де жити. Для них організовуються шелтери і до нас звертаються компанії чи громадські організації з проханням виготовити меблі. Підприємець отримав 250 тисяч гривень гранту, витратив ці гроші на обладнання. Ми робили меблі під замовлення, і у нас більше так цінувався ручна праця, меблі, які потребували люди чи організації, які замовляли в нас для цих людей меблі, вони, їх потрібно за певний проміжок часу дуже швидко зробити їх і великій кількості. Тому ми подали документи на закупівлю обладнання, от там хлопці на ньому працюють, там вже зараз якісь з них маленька консультація. Ми його закупили, і от бачите результат, вже є продукція, яку ми виготовляємо для громадських організацій. Мікрогрант дав можливість підприємству працевлаштувати більше людей. Один із них – Юрій Отрок. На Тернопільщину чоловік переїхав із Дніпра. Він – завідувач виробництва. Багато людей переїхало або поїхало, або залишилось без житла. Нема можливості де знаходитись там, тому що в країні не дуже. А тут вони приїхали, і тут наш Роман надав можливість заробляти, працювати, допомагати туди і цим людям теж влаштуватися офіційно, заробляти якісь гроші, якось жити, існувати. Тому що, на жаль, в державі дуже така ситуація, працювати ніде. А в нього з'явилась можливість, і ми якось працюємо. Мікрогранти – це фінансова підтримка від держави. Вона повертається за рахунок сплачених податків та створених робочих місць, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. Минулого року це така започаткована була така програма, вона націлена на те, щоб сприяти людям в зайнятості, сприяти роботодавцям в створенні нових робочих місць. Адже основною метою це є отримання мікрогранту, і якщо це до 150 тисяч гривень, це обов'язкова умова створити хоча б одне робоче місце, а якщо до 250 тисяч, це як мінімум два робочі місця. Заяву на мікрогранти подають через портал «Дія». До неї слід долучити бізнес-план і підписати електронним цифровим підписом. Банк оцінює, ми розглядаємо тоді ці заяви, проводимо співбесіди, ну і вже тоді рішення приймається Державним центром зайнятості. Якщо це просто фізична особа, впродовж 15 днів, вона, якщо буде прийнято рішення позитивне, вона повинна відкрити підприємницьку діяльність, звернутися в банк, укласти угоду для отримання цих коштів. Ну і потім до 6 місяців це обов'язково, вона повинна створити робочі місця і прийняти в них працівників. Подати заявку на мікрогрант можна до 19 листопада. Минулого року на Тернопільщині 436 підприємців звернулися за мікрогрантами. 144 заявки схвалили. Ці підприємці працевлаштували 44 людини, розповіла Олександра Островська. Ганна Кісіль, Андрій Прокопій, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.